Інфекції сечовивідних шляхів спричиняють серйозні захворювання, що впливають на репродуктивне здоров'я подолян та вимагають лікарського контролю. Кожна друга жінка хоч раз в житті переносить епізод неоскладних інфекцій статевих шляхів. І в 25-40% з них ближчим часом обов'язково буде рецидив. Є чимало статевих інфекцій, що можуть довго розмножуватись в організмі і не турбувати пацієнта. Тому так важливо діагностувати їх на ранній стадії, доки мікроби не встигли завдати значної шкоди. Тому лікарі-урологи, гінекологи, дерматовенерологи спробували об'єднати зусилля у боротьбі з цими інфекціями. Особливо звертаю на себе увагу захворювання запальні процеси, значить, передмікрової залози у молодих людей, де при обстеженні знаходимо урогенітальну інфекцію. І приходиться займатися, значить, завдяки лабораторії, яка знаходиться в науково-медичний центр Хмельницький, використовуємо потужність цієї лабораторії, проводимо тести, проводимо слайди, і потім з допомогою цих заключень ми проводимо лікування. Статеві інфекції у жінок можуть вражати різні органи і системи організму. Якщо їх лікування затягується або ж проводиться неправильно, вони можуть призвести до безпліддя. Люди звертаються вже із запізнілою патологією, тому що раніше проводилося самолікування, неконтрольоване лікування, і це затруднює процес лікування і обстеження взагалі. Медики застерігають – самолікування шкідливе. Власне, через масове поширення антибіотиків та їх невиправдане застосування у світі з'явилися резистентні до них мікроби і бактерії, що спричинили інфекції, які раніше дрімали в організмі. Зараз ми можемо говорити про те, що з'являється третє покоління інфекцій, які перед цим шляхом. І поки медична наука ще розробляє нові види високоефективних антибіотиків, завдання лікарів-практиків – вчасно діагностувати ці інфекції, застосовуючи європейські методики їх профілактики та лікування.